Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мене дуже дивує, де діваються гроші ЗСУ, куди вони йдуть, в чиї кишені. Тому що усі ви мовчите, мої рідні, про корупцію в ЗСУ. От немає такого слова «корупція в ЗСУ». Є корупція в українському суспільстві, корупція в тилу, корупція чиновників, депутатів. А корупції в ЗСУ немає. А вона ж є. І я запитую міністра оборони Умєрова і головкома ЗСУ генерала Валерія Залужного. Де гроші на ЗСУ? От сьогодні я йду по своєму рідному місту Сокиряни, Чернівецькій області, і узнаю, що одна жінка, яка працює в магазині продавчиною, половина своєї зарплати віднесла нашій волонтерці. Світлані. Просто половина зарплати. І у нас все місто і весь район скидає останні гроші, а то по пів зарплати нашим хлопцям з Сокирянщини, які воюють в ЗСУ. А тепер питаннячко. Я процитую вам міністра фінансів Марченко. Сам не розумію, Марченко, про те, чому військові досі купують речі власним коштом. Міністр фінансів не розуміє, чому військових досі доводиться забезпечувати в складчину. Ми щодня виділяємо на сектор оборони 5 мільярдів гривень. Тому у мене питання до Умєрова і до Залужного. Де ті 5 мільярдів гривень в день, які виділяє Міністерство фінансів? І чому наші люди з Сокирянщини кожен день одягають, обувають, кормлять наших хлопців на фронті? З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей!